Терористи захопили Луганську та Донецьку області. І для збереження країни життєво необхідно нейтралізувати їх злочинний почин ще в зародку. Для цього потрібні ресурси, в першу чергу людські. Ось тільки питання, хто, як і чому має кидати дружину, дітей, сім'ю і їхати воювати на схід? В редакцію нашої програми звернулася дружина мобілізованого солдата. Жінка розповіла, що з чоловіком 6 років живе у Рівному. Родом з Дубенщини, села Миргоща. В місті винаймають квартиру і працює лише чоловік. Тож після того, як його мобілізували, їй самотужки з двома діточками доводиться переживати скруту. Тому прийшла повістка. В середу явитися в 7 годин в воєнкомат. Я була теж разом з ним поїхали, бо нам треба було дитину поважити в селі, так як він приписаний. Їх зібрали, забрали воєнний білет і все. Сказали, пів 12-го построїтеся і скажуть вам. Пів 12-го їх построїли і сказали, в цьому ящику йдуть додому, в тому ящику йдуть в 8-й кабінет записуватися. 20 чоловік. Він попав в те число 20 чоловік. Повістка написана завтра з речами на 8 годин у воєнкоматі. Ніякого ними догляду не було. Він є він нього є приступи астми, бувають в нього алергія. Він по здоров'ю, сколіоз в нього є. Пані Марія переконує, що уявити саме таке розлучення з чоловіком не могла. На її глибоке переконання, це ніщо інше, як дикість – мобілізовувати батька двох маленьких діточок, єдиного годувальника сім'ї. Він є годувальником сім'ї. Ми мало забезпечена, навіть рахуємося сім'я, я навіть получаю на дитину доплату, що ми мало забезпечена сім'я, рахуємося доплату до грошей. Він сказав, секретар, що звертайтеся, бийте. Я написала заяву. Ми сиділи, писали заяву. У нас було 6 жінок, які написали заяву. Я написала цю заяву, що звертаюся, написала все до міністра оборони і що вернули мені мого чоловіка назад, так як він є годувальником сім'ї. Таку принциповість Марія Юрчук пояснює тим, що її і її чоловіка обманули у військкоматі. Його забрали Володимир Волинський. Сказали, що потім його заберуть на Тучинський полігон. Через 2-3 дні, коли його мобілізували, я поїхала в воєнкомат разом з дітьми. Це була зима, я не маю так само машини, я попросила, щоб мене завезли машиною. Ми приїхали, комісар мене завів в кабінет і сказав, що ваш чоловік він приймав присягу. Якщо він приймав присягу, він зобов'язаний відслужити 45 суток. 45 суток, думаю, я змирилася. 45 суток він повинен дати обов'язок Україні. Змирилася, вони мені тільки дали бланк, щоб я віддала приватному підприємцю, що з ним тримається місце на роботі. Все. Однак через 45 днів діти не дочекалися свого батька, а дружина – чоловіка. Більше того, Сергія Юрчука відправили ближче до сходу у Миколаївську область, що остаточно схвилювало жінку. Пройшло цих 45 суток і нема ніякого руху. Ніякого не відпускають. Його, виходить, на вибори в нього відбуло цих 45 суток. Його ніхто не відпустив. І тоді я побачила звернення міністра, і зразу на другий день я поїхала в цей воєнкомат. Міністр сказав, мало годувальника сім'ї, Рівенщина, Житомирщина, Волинь, порушили права солдата. В Верховній Раді 29 травня відкрито він сказав, що не мали забрати годувальників сім'ї. Він рахується годувальником сім'ї. В воєнкоматі мені сказали, що вони ніяких прав не порушили, і вони права солдата не порушили. Я спитала, за яким його принципом відібрали, мені не відповіли нічого. Нічого не відповіли й іншим жінкам, матерям, батькам, які удубно вимагали пояснень від воєнкома, оскільки пані Марія не одна. Багато дубенчан по завершенню 45 діб не дочекалися рідних. Всі ці люди стверджують, що їх обманули, бо їх сини не повернулися через півтора місяця, як було обіцяно. То де та справедливість в державі? Всі сидять, чого люди вирушаються? Перше питання, чого люди вирушаються, чого така часткова, називається, часткова мобілізація?
мобілізація. Це не часткова мобілізація, це виборочна. Вибрано самих, вибачте, бідних, цього сиріт і напівсиріт. Це ваша часткова мобілізація. Я по цьому питанню, що я вам казав, де діти наших верхів? А ви не одного мені не назвали жодної фамілії. Зараз він знаходиться в Миколаєві. Зв'язок переривається, але я знаю, де що він, яка його доля. Взагалі вони вчора цілий день перевозили техніку, до вечора ставили палатку і вони лягли спати в 12 годин дня. Ночі, вони 12 годин ночі лягли спати. Зараз їхня доля позбирав. Да, сьогодні мені рано був дзвінок із воєнного воєнкомата, що комісар поїхав в неділю шукати своїх призовників, оцих мобілізованих солдатів в Миколаєві і буде говорити бесіду з кожним. Він дзвонив до мене, брав мого чоловіка номер телефону. Але так як він не знав навіть, де мій чоловік знаходиться, він сказав, чи ваш чоловік знаходиться в Донецьку, він навіть не знав його долю, де він знаходиться. Чому не повертають мобілізованих хлопців у термін, в який обіцяли? З цим питанням ми звернулися окремо до юриста та обласного військового комісара Дмитра Оксенюка, щоб порівняти їх відповіді і отримати відповідь на запитання, чи не порушено конституційні права мобілізованих. Те, що між людей говорять про те, що на 45 днів призивали, це насправді відверта брехня. І якщо хтось комусь десь сказав, що от забирають у військо на 45 днів, це повна брехня і нісенітниця. Чому? Тому що указ президента, який був прийнятий про часткову мобілізацію, передбачає в 45 днів провести мобілізацію. Тобто протягом 45 днів людей до війська прикликати і відповідно їх вже підготувати. Але він не передбачав за 45 днів, щоб люди побули у війську і їх назад повернули. Тобто строки, на які людей призвали, насправді вони чітко не визначені. Була проведена і оголошена указом президента часткова мобілізація терміном 45 діб. Всі це аргументують, що 45 діб, вони повинні це відбути і піти по домам. Це неправильне трактування, тому що 45 діб – це йде призив по частковій мобілізації мобілізаційних ресурсів і вилучення техніки, і подальше проведення мобілізації. Потім пішов втора волна проведення 45 діб другої часткової мобілізації, де особового складу мобілізованих не вистачало, і ми проводили роботу по відмобілізуванню частин, де вони проводились і проводили бойове злагодження і згідно поставлених завдач направлялись у пункти свого призначення для виконання завдань. Рішенням всіх законодавчих актів, поки не буде указу про проведення демобілізації, нікого відпускати військовозобов'язаних, а вони зараз являються військовослужбовцями, не будуть. Розраховувати на те, що цей указ з'явиться раніше, ніж в країні закінчиться війна, не варто. Будь поетапне повернення військовослужбовців в їхнє місце постійної дислокації, де з ними будуть проведені розрахунки повністю. Вони будуть здавати зброю, боєприпаси, свої матеріальні засоби, які вони отримували. Після цього вони будуть йти по домівкам. Якщо наказ про демобілізацію резервістів буде пізніше, ніж через 3 місяці, то це вже буде порушенням законодавства з боку гаранта Конституції. Якщо йде мова саме про резервістів, тобто тих військовослужбовців, які фактично під час служби у війську вони здобули певну військову спеціальність і їх мобілізували в зв'язку з такою ситуацією в країні, то їх мають право призвати згідно з законом України про військовий обов'язок і військову службу на період не більше як 3 місяці, на рік. З приводу заяви в стінах парламенту міністра оборони Михайла Коваля, на яку так уповає пані Марія, юрист зазначив, що то не більше, ніж слова. Є мобілізовані, є військовослужбовці ті ж самі строкової служби, є контрактники. Тобто, про кого саме він говорив, і з іншого боку, ну це ж слово. Слово до справи не пришиєш. Говорити можна багато, але, наприклад, з моїх особистих джерел є інформація про те, що ці люди будуть до приблизно вересня-жовтня місяця. І тільки тоді, коли оті хлопці, які будуть в учебці, їх туди, а цих мобілізують. Я не буду сидіти і нічого не робити. Я хочу його звідти забрати. Він мені потрібен тут. Зараз мені дуже важко і морально, і фізично. Мені треба і платити за житло.
Мені і за комунальні, і дитина це вже другий раз захворіла ОРЗ, медикаменти в аптеці дуже дорогі. І мені і на харчі, оці, що я живу, взагалі я живу за дитячі гроші. Він отримав, йому дали 1900. Не так, як обіцяли з самого початку, що це буде 3-4 тисячі. Він 1900 за півтора місяці. Я не вважаю, що це багато грошей він отримав. Це мінімальна зарплата. Комісар розповів, що згідно закону питання єдиного годувальника не стоїть. Тим паче, що мобілізовані отримують зарплату. Що стосується дітей, то їх у солдата має бути не менше 3, і всі вони мають бути неповнолітніми. Щодо стану здоров'я, то його визначають не рідні і не мобілізовані, а медики, які проводять обстеження. Якщо по даному випадку 2 дітей, то він підлягати звільненню на даний час не буде. А він за це питання, що ми говорили, отримує та ж сама зарплатню, як військовослужбовець за контрактом. І це не одразу їм, наприклад, виплачують, тому що для того, щоб це виплатити, там є певний період. От, він повністю це питання буде отримувати на кінець другого місяця перебування на військовій службі. Не можна одразу все виплатити, тому що повинен пройти місяць для того, щоб це питання нарахування зробити. От. А потім уже в наступному місяці виплачується за той місяць, що він прослужив, оці всі кошти зі всіма відсотками нараховуються і вони виплачуються. От. І повністю вони получку отримують в кінці другого місяця, а спочатку третього вже повністю зі всіма надбавками за вислугу років, за військове звання будуть отримувати і, відповідно, ніхто обіжений не буде. Мій чоловік каже, що він не боїться воювати, він боїться за долю дітей. Він боїться, на кого діти остануться. Старший син постійно переживає за тата, питає, менший за ним так само. В цій ситуації найлегше звинуватити терористів. Не було б їх, не було б проблем, описаних у цій програмі. Однак цей приклад демонструє, що в країні в недолугий спосіб ведеться інформаційна кампанія, а критерії відбору солдат є абсолютно незрозумілими. У таких умовах реакція людей є очевидною і прогнозованою, бо в разі смерті сина чи батька вже нічого змінити не вдасться.